просто шанс обігнати Шахтар і Металіст Динамо. Там теж у кожного свої шанси. Центральний матч туру о 19:30. Металіст Динамо, а в 21:30 про футбол. Подивіться, Мірча Луческу, ось цей кадр, коли він не потиснув руку Олександру Севидову, те, про що говорив Бартулович. Ну що ж, на цьому закінчуємо ми трансляцію.